Після початку бойових дій на Сході в українських загальноосвітніх школах почали більше уваги приділяти викладанню основ захисту вітчизни. Педагоги зазначають, що ставлення школярів до цього предмету також стало більш відповідальним. Сприяє цьому і безпосереднє спілкування дітей з сучасними українськими героями. Про війну із перших уст старшокласники Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер 28 поспілкувалися з учасниками бойових дій на Донбасі. Обидва офіцери служать у бригаді тактичної авіації. Кілька місяців тому майор Михайло Артемчук на деякий час змінив авіаційну форму на костюм десантника. Розповідає, що зробив це добровільно, оскільки вважав, що так зможе зробити більше для спільної справи. Хоча тут в мене є моя чітка робота, запчастини до літаків, все досить великий об'єм. Працюю там і навіть на вихідних в даний час, тому що дійсно дуже велика тікучка. Але все одно пішов туди, вважав, що і на даний час я це зрозумів, що я туди вніс якусь лепту навіть тим резервістам, які були в мене підпорядкувані. Все ж таки вони кажуть, дякую, товариш майор, що ви з нами були, тому що нам було спокійніше і щось от. Я їх дійсно бачив, що я чомусь їх навчив. Про фронтові будні, які незмінно супроводжувалися вибухами снарядів, військовий розповідає образно і з гумором. У цей час школярі розглядають уламки від смертоносних набоїв. Викладач предмету «Захист вітчизни» Богдан Сподарко – колишній авіатор. Він переконаний, що важливість таких зустрічей для дітей важко переоцінити. Одне діло, що вони чують від мене, коли я прохожу в цивільній формі одягу, їм заняття провожу, так? І друге діло, коли безпосередньо прийшли люди, які є учасники бойових дій, які говорять те, що я говорив дітям раніше. Тобто вони вже усвідомлюють те, що я їх навчаю, воно потрібне і правильно. Школярі та вчителі вже знають, які страждання несе з собою війна. Ще на початку літа під Слов'янськом загинув спецпризначенець Петро Безпалько. Він був випускником 28-ї школи і запам'ятався викладачам порядним і старанним хлопцем. Ми, звичайно, зараз працюємо над тим, що має бути на стіні нашої школи, буде меморіальна дошка на честь його. Але дійсно, коли дивишся сьогодні на цих наших дітей і хіба могла, скажімо, я як вчитель думати про те, що от саме Петро Безпалько буде у нас таким героєм. Звичайно, що краще вони всі були живими і здоровими. Тим часом у самому навчальному закладі школярі намагаються теж зробити щось корисне для українських солдатів, які воюють на Сході. От зараз ми проводимо акцію «Тепло мого серця». Ми з батьками, з учнів, з бабусями, вчителями в'яжемо шкарпетки для бійців АТО. І ми відсилаємо листи з малюнками малих дітей, які хочуть підтримувати хоч морально, бо інакшої можливості в них нема. Дуже за них хвилююся. Навіть як не знаєш людей, але хвилюєшся за них, тому що все рівно кожна людина – це українець. Українське військо стає потужнішим щодня, переконаний військовий авіатор майор Олександр Короткий. Він нагадав школярам біблійну історію про Давида і Голіафа та висловив переконання, що перемога завжди буде на боці того, хто відстоює правду. Людина, яка захищає своє, вона як мінімум вчетверо перевершує тих, хто хоче забрати це своє, забрати чуже. Навіть у маленької собачки, яка хоче з'їсти свою кісточку, забрати цю кісточку буде досить проблематично, тому що зубки в неї все одно гострі. А ще, наголосили військові, справжній героїзм не в тому, щоб загинути в бою, а в тому, щоб повернутися додому живим і з перемогою. А для цього потрібно мати добрі знання і не лише з військового предмету.